Вітаю, дорогі підписники і гості каналу. Сьогодні навчимося набирати петлі. Покажу, як правильно розрахувати довжину кінчика нитки, щоб її вистачило. Навчимося в'язати лицьову петлю за передню стінку. Зв'яжемо маленький зразок в'язкою з лицьових петель. І подивимося, який вигляд вона має у виробах. Отже, набір петель. Беремо нитку таким чином. Нитка 1 до хвостика. Вона коротка. Нитка 2 до мотка довга. І стискаємо в долоні. Складаємо 2 спиці разом. І робимо такий рух. 1, 2, 3. Затягнули. Так у нас одразу утворюються 2 перші петлі. Ще раз. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ще раз. 1, 2, 3. Раз, 2, 3. Так у нас одразу утворюються 2 перші петлі. Далі підхопили. Підхопили. Затягнули. Підхопили. Підхопили. Затягнули. І повторюємо це стільки разів, скільки петель нам потрібно набрати. Необхідну кількість петель іноді можна визначити за рекомендаціями виробника на етикетці. Про це я розповідаю тут. Або, зв'язавши зразок. Як це зробити, я показую тут. Зараз я наберу 10 петель, щоб показати, як правильно розрахувати довжину кінчика нитки, щоб її вистачило. Це особливо важливо, коли потрібно набрати багато петель. Ось я набрала 10 петель. Кінчик 1 – коротка нитка. 2 – довга нитка, до мотка. Щоб в'язати далі, потрібно витягнути 1 спицю. А щоб показати вам розрахунок, я зніму петлі зі спиць. Беру першу і останню петлі та розтягую. У нас є довга і коротка нитка. Довга – це нитка, з якої утворюється верхня частина петлі. Коротка – нижня частина петлі. Саме цей кінчик нитки нам потрібно виміряти. Міцно затискаємо відрізок короткої нитки. Ось стільки нитки потрібно для 10 петель. Для 20 – вдвічі довший. Таким чином рахуємо, скільки потрібно. І якщо потрібно набрати 40 петель, відміряємо 2 такі відрізки. Якщо 80, то стільки, тобто це довжина нитки, яка знадобиться для потрібної кількості петель, і її точно вистачить. І ще залишаємо невеликий запас, щоб нитку було зручно тримати в руці, коли вона наближатиметься до кінця. Те, що відміряли, фіксуємо на долоні, і звідти починаємо набирати. Частину, що йде до мотка, на вказівний. Ту частину нитки, яка в нас коротка, кладемо на великий палець. Ще раз покажу набір петель. 1, 2, 3. Затягнули. Маємо 2 петлі. Далі весь час повторюємо один і той самий рух. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Насправді існує багато способів набору петель. Одні утворюють звичайний край. Інші – декоративний. І якщо мені потрібен звичайний край, я найчастіше користуюся саме цим способом. Але згодом я покажу й інші варіанти.
І розповім, що мені в них подобається, а що ні. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні уроки. Отже, набірний ряд готовий. Витягуємо одну спицю. Першу петлю зазвичай знімають, тоді збоку утворюється гарний край кіскою. Другу петлю пров'язуємо лицьовою за передню стінку. Ось так вив'язується лицьова петля. І так само в'яжемо до кінця ряду. Щоб із другого боку край був гарним, останню петлю зазвичай пров'язують по-іншому. Її ми детально розберемо наступного разу. А поки що це не має значення. Тепер знову повертаємо в'язання. І повторюємо все спочатку. Ось я вже пров'язала кілька рядів. Ця в'язка називається хустковою. Вона однакова з обох боків. А тепер хочу показати, який вигляд вона має у виробах. Ось, наприклад, ковтинка, яку я зв'язала повністю хустковою в'язкою. А ось пальто, де я використала хусткову в'язку по краях, щоб вони були гарними і не закручувалися. Ось вона з боків. Понизу. Нею також оздоблені всі краї та розрізи. Ось ще одна ковтинка. Тут планки під застібку також зв'язані хустковою в'язкою. А тут хочу показати для порівняння іншу ковтинку. Її краї зв'язані тією самою в'язкою, що й увесь виріб. Зверніть увагу, як некрасиво вони закручуються. Порівняйте. Напишіть у коментарях, чи все було зрозуміло. У наступному уроці ми продовжимо знайомитися з лицьовою петлею. Навчимося в'язати виворітну петлю. І зв'яжемо наш перший зразок панчішною в'язкою. Також подивимося, який вигляд вона має у виробах. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте його вподобайкою. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця. До нових зустрічей на моєму каналі.